Мені подобається техніка, аероплани. Я навіть сконструював гелікоптера. А ти чому тут? Я виріс на Кубані, дивлячись у стелю, сказав Гасюк. Усі мої родичі були осавулами, сотниками, козаками. І як тільки вони збиралися, то починали розказувати, у кого яке звання, хто де і за скільки пошив військову форму. І, звісно, про коней. І ці коні мені так впеклися, що я вирішив піти в морський кадетський корпус, щоб про них не чути. Та й скільки залишилося воювати тими кіньми? Я думаю, що кавалерія відімре, а воювати будуть машинами. Броньовані автомобілі, підводні човни, аероплани. Ось чим будуть воювати. При згадці про аероплани у Сікорського загорілися очі. А ти з села, Гасюк? Я із Станиці. У нас навіть мова своя. Станична балачка, якої ти не зрозумієш. Як французька? Та яка французька? Краща. Французи картавлять і гундосять, а в Станиці говорять гарно. А ну, щось скажи. Гасюк підсунув під голову подушку, обхопив руками коліно, напружився і замріяно мовив у темне вікно. Де ти був, моє серце, коли я набирала воду в криниці? Де ти був, моє серце, коли в мене була безсонна ніч, темна, як твоє кучеряве волосся? Де ти був, моє серце, коли мене віддавали заміж за нелюба, а я йшла до річки топитись, щоб стати лілеєю, білою, як твоє тіло? Гасюк замовк і запитав чужим голосом. Перекласти? Не треба. У нас всі так говорять, завовтузився Ігор. Ну, не всі, а дуже багато. І дід, і бабці, і мама, коли звертається до сільських жінок, і Кароліна. Яка Кароліна? Ну, одна жінка, тобі цього не варто знати. А чому так, Сікорський? Де Кубанська Станиця, а де Київська губернія? А балакають однією балачкою? То хіба я знаю? Вже сіріє, пробурчав Гасюк і повернувся на правий бік. Давай краще спати. Він позіхнув, і незабаром почулося тихе сопіння. Сікорський переживав, що їх зберуть на плацу, і корпусне начальство відмінить сьогоднішній вихід у місто. Але після ранкового чаю деякі кадети почали збиратись у відпустки. Черкесов не доніс, підійшов до нього Гасюк. Можеш іти до своєї гімназисточки. Коли з Петропавлівської фортеці пролунав полуденний гарматний постріл, він зустрівся з гімназисткою, з якою познайомився місяць тому. У неї були сірі очі, бліде обличчя, конопляне волосся. Її звали Соня Ширкіна. Вона запросила його у будинок на караванній, недалеко від Невського проспекту. І він прийшов із букетом тюльпанів. День був сірий. Над містом висіли кошлаті брудні хмари. Важкі портьєри створювали сутінки, і дівчина запалила свічі, які тремтіли від їхнього дихання. Говорила здебільшого Соня, а Ігор тільки посміхався. Вона могла годинами розмовляти, і при цьому не помічати, що він мовчить. Спочатку пили чай, їли пироги, а потім Соня читала вірші, і вони цілувалися. «Відвернись до вікна», – сказала вона, – «і не дивись, доки я тобі не дозволю». Він почув шарудіння одягу, швидкі кроки, босих ніг і скрип ліжка. «Можеш повернутись?» Соня сиділа в ліжку, вкрита ковдрою по шию. «А зараз я затулю очі і порахую до 10, щоб переконатися, чи справді кадети вміють так швидко роздягатись, як розповідала моя подруга Зіна Кочева. На рахунок 10 ти маєш сидіти біля мене без нічого. Зовсім. Ти зрозумів?» Вона затулила долонями очі. 1, 2,
«Три?» Соня почула шарудіння скинутого одягу, кроки і зовсім поруч його дихання. Відірвала руки від очей, і її аж заціпило від здивування. Кадет був голий і в капелюсі. «А для чого тобі капелюх? Ти ж голий!» «У ньому я себе упевненіше почуваю», – почервонів він. «А де ти його взяв?» «Купив, коли йшов на побачення». «У тебе придуркуватий вигляд», – захихотіла вона. «Не звертай увагу», – закусив губу. «Глупий хахльонок», – сперлась на лікті Соня, спостерігаючи, як біля неї лягає він. Від цих слів він знітився, і все у нього відразу обм'якло. На якусь мить замовк, а потім... Зневажливі погляди молодих робітників, що, похитуючись, ішли від Невського проспекту. У місті були тривожні настрої. Відчувалося дихання революції. Йому розповідали, що тут можуть побити кадета або відібрати гроші. Всюди тинялися похмурі солдати і моряки, верещали п'яні жінки. Зненацька почулося цокання кінських копит. Тож він закричав і замахав рукою. «Трррр! Куда изволите, господин кадет? На Васильівський острів». «Ди куда же шо?» Він злякано заскочив у карету. «Но, кляча я!» Услід пролунав пронизливий свист у два пальці і почулась груба російська лайка. Зустріч із Ширкіною остаточно підірвала його бажання залишатись у Санкт-Петербурзі. Після 3 років навчання Ігор Сікорський несподівано залишив морський кадетський корпус і повернувся до Києва. Безмежна туга розривала його груди. Почуття до першої жінки, яка розпалила в ньому вогонь пристрасті, не вибили ні роки муштри, ні дикі закони цуку, тому він з радістю поміняв чорний кадетський мундир із блискучими гудзиками на зустріч із Кароліною Гулій. А де ж Кароліна? Відколи вони востаннє бачилися на нижньому валу біля будинку з червоним ліхтарем, минуло 3 роки. Після прибуття із Санкт-Петербурга Ігор сидів удома за святковим столом поруч із батьком, матір'ю, сестрами Оленою та Ольгою. За столом пахло смаженими линами і радісно брязкотіли посудом. Що тут змінилось за цей час? «Минулого року запустили електричний канатний підйом», – сказала Ольга. «І з Михайлівської гори можна спускатися на Боричів тік». «Доки тебе не було, у Києві почалися заворушення», – витер серветкою бороду батько. «Якийсь там пан Міхновський створив партію і закликає відокремити наші землі від Російської імперії. На перервах студенти читають малоросійську газету «Громадська думка». Я зробив одному зауваження, то він на мене витріщився і сказав: «Повторіть українською, пане професоре, я вас не розумію». Мене аж заціпило від обурення. Це ж треба, таке нахабство. Трон тріщить, а в усіх губерніях створюються просвіти. Куди дивиться жандармерія? «Їж, ти з дороги», – сказала мама. Під вечір вийшов у місто. Таким теплим і привітним видався Київ. І таким не схожим на Санкт-Петербург, похмурий, вологий, злий. Після північної столиці йому здавалося, що він потрапив за кордон.
простуючи Володимирською в напрямку Андріївського узвозу, зауважив, що в Києві люди не схожі на пітерських міщан. Тут усі сміються, жартують. На вулицях багато яскравих жінок. Вечоріло. На Подолі він підійшов до знайомого будинку з червоним ліхтарем і шарпнув за ручку дзвінка. Там почулися кроки і шкреботіння. Двері відчинила фарбована блондинка років 45 з густо напудреним обличчям. Він здогадався, що це Марта Реус. Завчено усміхаючись, упустили його у вестибюль, де за піаніно сидів горбатий тапер і кістлявими пальцями вибивав якийсь шалений макабр. Примітка. Тапер – піаніст, що грав за плату на танцювальних вечорах. Застаріли. На дивані мляво перемовлялись дівчата з утомленими обличчями, розливаючи навколо себе аромат суничного мила і дешевої пудри. А жінка, яка відчинила йому двері, замотившилась і кокетливо запитала: «Пане кадете, вам кого? Біляву, чорняву, руду? У нас найкраще на Подолі дівчата. Мені Кароліну Гулій». Жінка поправила мережу і подалась до нього великим бюстом. «Вона давно звідси пішла». «А де вона?» «Ми не розповідаємо про своїх колишніх дівчат». Він простягнув їй 5 рублів. «Стільки їй платили чоловіки?» Жінка взяла гроші і уважно подивилася йому в очі. «Кароліна вийшла заміж і живе на Липках». «А де саме?» «Знайдете, якщо вам це тра». Увесь тиждень. Зранку до вечора він блукав Липками. І вже втратив надію її знайти, коли під вечір на Інститутській побачив, як зупинилась карета, з якої вийшов чоловік у костюмі трійці, і подав руку жінці в капелюшку з пір'їнами. Довгі чорні пальчата і густа вуаль надавали їй неприступного вигляду. «Що ти тут робиш?» «Випадково проходив. Я не хочу, щоб тебе зі мною бачили. Але я хочу з тобою зустрітись». Кароліна озирнулася і махнула рукою на карету, що проїжджала вулицею. «О 17-й біля готелю «Бельв'ю», – тихо сказали перед тим, як сісти в карету. Фіакр загуркотів на бруківці і покотився до Хрещатика. О 17-й він стояв біля готелю «Бельв'ю» з букетом червоних троянд. Але пройшло півгодини, і він почав хвилюватися, що Кароліна передумала. Коли до нього підійшов хлопчик і простягнув записку: «Вам просили передати». Він розгорнув листок паперу і прочитав: «Готель «Бельв'ю», номер 17». Зайшов у хол, постукав у двері з 17-м номером, але ніхто не відповів. Відчинив двері і зайшов у вітальню. Кароліна сиділа за столом із пляшкою парадізіо, виноградом, коробкою бонбоньєрок і тістечками від Самадені. Вона була у жовтому муслиновому платі, жовтих туфлях із бантиками і білому капелюсі з вуаллю. Простягнула йому руку в білих мітенках, і він припав до неї губами, вдихаючи запах жасминового парфуму і молодого жіночого тіла. Примітка. Мітенки – літні пальчата з тюлю, з отворами для пальців. Мовчки слухали, як голосно б'ються їхні серця, а за вікном дзеленькоче трамвай і покрикують на коней їздові. «Ну що ж?» – першою оговталася вона.
А чи є тут чоловік, який налє нарешті шампанського?» Він спохватився, вистрелив корок, з бокалів піднялась піна, задзвенів кришталь. «За тих, хто вміє чекати!» Білозуба усміхнулася йому. Пили шампанське, розмовляли. Його рука доторкнулась до її руки. По ньому пробіг струм. І тоді припав до відкритої жіночої шиї, плутаючись у складках плаття, гапликах і шовкових панталонах з мереживом. «Що там у тебе не виходить?» «Ой, тут щось так наплутано!» «Та не так!» – засміялась вона. «Бачиш на спині шнурочка? От його треба розпустити!» Він довго розсупонював корсет. «Який невправний хлопчисько!» – посміхнулась вона. «І чому тебе вчили в кадетському корпусі?» Голив її важкі груди, а вона одягнула йому на голову капелюха і обхопила за шию. Здавалося, що вони падають у безодню, і це падіння перетворюється на політ над Зозулиною дачею, який приснився перед їхнім знайомством. Наче не було 3 років розлуки, Санкт-Петербурга, кадетського корпусу і чоловіка у костюмі трійці з будинку на Липках. «А чому в твоїх грудях молоко?» Вони лежали, обнявшись, і слухали деленіючий звук автомобільного клаксона і цокання кінських копит. «А у мене дитина», – притулилася до його грудей. «А хто твій чоловік?» «Він служить у товаристві цукрових і рафінадних заводів братів Терещенків». «Ти його кохаєш?» – запитав її і відчув, як пересохло в горлі. «Насправді, люди живуть не з тими, кого кохають, а з тими, з ким випадає жити», – сумно мовила вона. «Моєму чоловіку 38. Він старший за мене на 18 років. Я вдячна йому за те, що витягнув мене з безнадійної трясовини. Не буду розказувати, як пройшла я шлях від дівчини з борделю Марти Реус до дружини Олександра Жолкевича. Я народила йому дочку, він мене забезпечує і шанує. А все інше? А ти часто згадував наші зустрічі? Я думав про тебе у казармі і на вулицях Санкт-Петербурга серед п'яних моряків і жінок. А як ти мене згадував? Провела пальцем по його губах. А то ти не здогадуєшся. Ну, звісно. Про що може думати кадет? Я уявляв твоє розсипане на подушці волосся, важкі груди, що гойдаються наді мною, і себе у капелюсі. Ось так? Вони стали схожими на єдину істоту – кентавра, що заскочив у розкидане ліжко готелю Бельв'ю і несамовито хрипів і бив копитами, а потім розпався на чоловіка і жінку, які в солодкій знемозі попадали одне біля одного. Коли охолола кров, і вона попросила його застібнути корсета, Ігор запитав, доторкаючись до її напоєного коханням тіла: «А ти могла б жити зі мною? Ти цього хочеш?» «Я хотів би прожити з тобою до глибокої старості», – обняв її і відчув, і твої почуття до мене залишаться такими ж гарячими, тоді повернемось до цієї розмови», – затулила йому долони у рота. «А зараз? Мені пора?» – ніжно припала до його губ і обняла за шию. «Я вийду з готелю одна.
Вона поправила капелюха, опустила вуаль і вийшла з готельного номера. Після зустрічі з Кароліною Ігор Сікорський вирішив їхати в Париж. Там, у столиці європейського повітроплавання, він дізнається, як роблять повітряні машини, і побудує гелікоптера. Про нього будуть писати газети, він заробить гроші і одружиться з Кароліною. Побудує будинок, посадить сад. Але поки що про цю таємницю не знає навіть і вона. Ігор не наважувався поговорити з батьком і вирішив спочатку сказати про все матері. Зачекав, коли не було нікого вдома, і підійшов до неї. «Мамо, пам'ятаєте, як у дитинстві ви розповідали мені казку «Летючий корабель»? У Парижі є технічна школа «Дювіньо де Ланно», де вивчають повітряну техніку. Я хочу там вчитись». Вона подивилася на нього і в затятому погляді сина побачила його дорогу. «Якщо кличе дорога, – сказала вона, – то людину не зупиниш. Я можу просити, плакати, щоб ти лишився вдома. Але хіба можна боротися з тим, що визначило небо? Я поговорю з татом». Батько довго сопів, совав на столі паперами. «Я не знаю, що робиться в голові мого сина. Гімназію кинув, кадетський корпус кинув. Людина не створена літати. Це протиприродно. Людина – істота земна, Зінаїдо Стефанівно. Ці всі дирижаблі, цирк та й годі. Збирають натовпи роззяв, видурюють у людей гроші, а потім падають і ламають шиї. Ви хочете мати сина зі зламаною шиєю, Зінаїдо Стефанівно?» «Ну, не знаю», – розгубилася вона. «Ігор хлопець серйозний. Поїде в Париж, процвиндрить гроші», – забарабанив пальцями по столу. «А що йому тут робити? Робітники страйкують. Студенти ходять на мітинги. Невідомо, скільки це триватиме». Батько замовк і захрускотів пальцями. «Добре, хай їде». Париж зустрів його смаженими каштанами, похмурими химерами на Нотр-Дамі і велетенською залізною потворою інженера Ейфеля, символом французької культурної ерекції. Він зняв дешеву кімнату у латинському кварталі на вулиці Муфтар, що тонкою цівкою стікала з пагорба Святої Женев'єви. Весь день проводив у технічній школі Дювіньо-де-Ланно, а на вихідні гуляв містом. Латинський квартал кипів буйним життям. Студенти, вуличні музиканти, поглиначі вогню, міми, кишенькові злодії, повії виплескували свою енергію на рухливий бульвар Сен-Мішель. Заняття в школі були нудні. Його мало приваблювала теорія, хоча розумів, що без неї не зможе конструювати повітряну техніку. Париж чекав чергової витівки Альберта Сантоса Дюмона. З того часу, як маленький бразилець на дирижаблі облетів Ейфелеву вежу, він став королем публіки. Цьому чоловіку не потрібні були гроші, адже був сином багатого бразильського плантатора. 100 000 франків, які виграв за нечуваний трюк, Сантос Дюмон роздав своїм працівникам і паризькій бідноті. Сікорський бачив, як бразилець приземлявся у натовп на повітряній кулі, прив'язував її до газового ліхтаря біля свого помешкання недалеко від Тріумфальної арки на Рю Вашингтон і йшов обідати. А сьогодні Сантос Дюмон мав показати щось небачене, і вже кілька днів усі газети про це писали. Зранку Ігор почав збиратись у парк Багатель. Недалеко від свого помешкання він замовив у кафе суп із цибулі, чай і твердий сир. Поснідав, подивився на кишенькового годинника і, щоб згаяти час, пішов блукати латинським кварталом. Звернувши з гамірливого бульвару Сен-Мішель,
він опинився на маленькій вулиці Кота Рибалки. Посеред вулиці на старому подряпаному стільці сиділа з паперовою коробкою опасиста мадам. У її ноги терся плямистий кіт. Розірване вухо і брудні боки видавали в ньому пройдисвіта латинського кварталу. Вулиця була така вузька, що пройти повз жінку, не зачепивши її коробку, було неможливо. «Мсьє», – благально мовила вона, – «подайте Альфонсу на шматочок ліверної ковбаски. Це нащадок знаменитого кота, іменем якого названа вулиця, якою ви маєте честь іти. Може, вона не така красива, як Єлисейські поля, але вона нічим не гірша за вулицю поганих хлопчиків або ослячих кроків. А ви знаєте сумну історію про цю вулицю, мсьє? О, це було так давно, що навіть імені того кота ніхто вже не пам'ятає. Але це щира правда, мсьє», – схлипнула вона. «Колись у цьому будинку жив самотній бідний чоловік з котом. І той чоловік любив кота більше, ніж я свого покійного Домініка, сажотруса з латинського кварталу. Та настав час, коли чоловік став старий, немічний, і вже не міг вийти з дому, щоб купити собі сиру чи пляшечку вина. То цей кіт ловив у сені рибу і носив своєму господарю. «Міну, міну!» – покликала кота. Котяра потягнувся, обнюхав облуплену стіну, помітив і важко, наче мішок картоплі, бухнувся під ноги мадам. «Бачте, який він граційний, мсьє! Відчувається, що його предок був благородним, а не якимсь там посмітюхом!» Ігор кинув у паперову коробку 5 сантимів і рушив вузенькою вуличкою. «Дякую, мсьє!» – сказала вона. «Чуєте, як він вдоволено муркає?» Сікорський вийшов із вулички Кота Рибалки, пройшовся вздовж сени і сів в омнібус, який покотився через міст до Булонського лісу. В омнібусі було тісно. Пасажирів трусило на бруківці. Коні важко тягнули пошарпаний імперіал, заповнений спраглими побачити чергове диво Сантоса Дюмона. День був погожий, у небі висіли пір'їсті хмари і повівав легенький вітерець. У парку Багатель вже збирались роззяви, і кожну чверть годину їх ставало все більше. Жінки у капелюшках і чоловіки в котелках позирали на дивний апарат, схожий на коробчастого повітряного змія. Біля машини вовтузилися робітники в комбінезонах, і маленький бразилець, одягнений у капелюх і фрак, наче зібрався в оперу. Недалеко від нього дивились у лорнет екзальтована дама, яка тримала повідок із болонкою. Собака шарпав її за руку, поривався бігти і крутився під ногами. «Мімі, ну дай побачити малюка Сантоса!» Ігор хотів підійти ближче до аероплана, але поліцейські не пускали. «Назад, мсьє!» – перепинили здорового рудого чолов'ягу. «Невже ніколи не бачили Сантоса Дюмона?» «То це я не бачив!» – образився той. «Я працюю пожежником і особисто знімав мсьє з даху готелю Трокадеро, на який впала його летюча ковбаса. Назад, назад!» – тиснули поліцейські. Аероплан складався з коробок, обтягнутих тканиною. Він був тендітний, цей ефемерний повітряний апарат. «Дивіться, дивіться!» – загукали всі. Сантос Дюмон запустив двигун. Залізне крило, і апарат, набираючи швидкість, рушив з місця. Підскочив, завис у повітрі і полетів над землею. Важко, наче свійський гусак. Вітер зірвав з голови капелюха бразильця і кинув у натовп. Над парком Багатель вибухнув крик страху і захоплення, що вирвався із горлянок збуджених чоловіків, жінок, дітей і собак. Сікорському здавалося, що дивний апарат летів дуже довго.
Він бачив напис на тканині аероплана «14 біс» і силует Сантоса Дюмона, схожий на божество, що спускалося з небес на голови святково одягненої публіки на околиці Булонського лісу. Коли колеса торкнулися землі і аероплан трохи пробіг і зупинився, натовп кинувся до маленького бразильця, хапаючи його за руки і поли фрака. А мадам з Болонкою підняла капелюха, якого здуло поривом вітру. Однак її зупинив рудий пожежник. «Ця річ моя, мадам!» «Дайте хоч маточок!» – шарпнула вона, і у цупких жіночих руках опинилася стрічка від капелюха бразильця. «Які ви жадібні, мсьє!» – потягнув трофей із рук пожежника булькатий добродій у картатій кепці. Капелюх затрещав, і шматок шовкової підкладки залишився у чоловіка в кепці. Ігор не бачив, чи дошматували вони головний убір, бо його увагу привернуло те, як збуджений натовп відривав на сувеніри гудзики з фрака Сантоса Дюмона. А поліцейські звідчаю сюрчали у свистки, закликаючи до порядку. Навколо з важкими фотоапаратами метушилися газетярі й вигукували запитання Сантосу Дюмону. «Чи могли б ви долетіти до Марсового поля? А скільки вам заплатить за цей політ Ернест Арждекон? Кому цього разу віддасте виграні гроші? Чи може жінка керувати аеропланом?» Двоє чоловіків із аероклубу заміряли рулеткою слід літака перед злетом і після посадки. Під тиском збудженого натовпу бразилець відступав до повітряної кулі. Висока дама з парасолею кинулася до нього. За 22 секунди. І Сікорський був свідком цієї події. Після публікації про польоти Сантоса Дюмона світ наче очманів і кинувся конструювати аероплани. З-за океану почали доходити чутки, що в Північній Кароліні брати Орвіл та Вілбер Райт ще до Сантоса Дюмона літали на аероплані власної конструкції. І це бачили четверо свідків. Ігор Сікорський зрозумів, що пора кидати технічну школу Дювіньо-де-Ланно і повертатись до Києва. Але вдома його чекали погані новини. Захворіла і несподівано померла мати. Її поховали на байковому цвинтарі. У той день було холодно. Під голосний плач сестер тіло опустили в яму двоє бородатих гробарів, і коли об віко важко загупили мерзлі грудки землі, батьку стало недобре. Його підтримував лікар і давав нюхати марливий тампон із нежатирним спиртом. На поминках біля Ігоря сидів їхній далекий родич, священник із села Антонів. За 12 верст від сквири, який постійно хрестився і зосереджено їв солоні хрящі. Після кількох чарок горілки він заговорив. «Не сумуй!» – перехилив чарку. «Душа твоєї матері за нами спостерігає. Не можна показувати, що ти побиваєшся. Вона і так пригнічена тим, що сталося. А ти її цим ще більше засмутиш». Втомлено схлипувала Ольга і сякалась у носовичок Олена. «А що буде з душею?» «До 3 днів буде жити з вами, а потім переселиться в тіло небіжчиці. Скрутиться, як їжак,
і буде ховатись у ямці під горлом. А коли відчай вижене її з могили, з'явиться у вашому домі, поселиться серед знайомих речей і спостерігатиме за всіма. Коли почуєш, як репить паркет, знай, то душа твоєї матінки повернулася в дім. А потім? Що буде потім? Через 40 днів її душа випарується, покине землю і переселиться в інший світ. І ніколи не буде з нами? Колись вона повернеться у тілі народженої дитини. Чиєї дитини? Когось із вашої сім'ї. Кого покійниця найбільше любила? Може, твоєї дочки? Далекий родич перехрестився і перехилив чарку горілки. У неї було слабке здоров'я, коли Марія Стефанівна ходила Ігорем. Лікарі порадили перервати вагітність. Вона зібралася це зробити, але їй приснилося, що з живота виросло могутнє дерево з густою кроною, що впиралась у хмару. Вранці вона прокинулася і сказала: «У мене народиться син, що здобуде світову славу». Батько важко заскрипів стільцем. Сергій з-під лоба подивився на брата. Усім здавалося, що вона десь поруч, у коридорі, в спальні чи десь вийшла і незабаром повернеться. Та завішені чорним крепом дзеркала нагадували, що трапилось у домі Сікорських. Політ Сантоса Дюмона викликав нечуваний бум на літаки, а престиж країн почали вимірювати першістю в повітроплаванні. Тоді в лідери вийшла Франція, якій наступала на п'яти Німеччина. Після поразки у війні з Японією та революційних 1905-1907 років молоді російські офіцери схилялися до думки, що успіх майбутніх воїн визначатиме не домінування на морі, як це вважали англійські військові, а перевага в повітрі. Та в голові 17-річного Ігоря Сікорського тоді не було ідей, пов'язаних із завоюванням світу, бо весь світ для нього звузився до Кароліни Гулій. І заради завоювання її серця він готовий був конструювати гелікоптера, що нагадував жіноче тіло, яке відкрило йому глибини кохання, муки ревнощів і велику тугу самотності. Після смерті матері він вступив до політехнічного інституту, який мав репутацію одного з найкращих технічних закладів Російської імперії. Сікорський вже давно не зустрічався з Кароліною. В останній день червня побачив її на концерті духового оркестру, коли опинився у купецькому саду серед модно вдягнених жінок і елегантних чоловіків. За столиками ресторанів просто неба сиділи з сигарами добропорядні київські буржуа, шаруділи віялами, дорогими платтями. У якій він упізнав Кароліну. Пахло ливкоями. Вона зосереджено слухала музику. Криси її капелюшка були опущені. Ігор підсів і привітався. «Добрий вечір, Кароліно!» Жінка гойднула голівкою. Усмішка ледь торкнулася її губ. Вона дослухала вальс, граційно підвелася і почала виходити з літньої естради купецького саду. А слідом за нею підвівся і пішов він. «Ти кудись спішиш?» «Сьогодні я нікуди не спішу», – усміхнулась вона.
Сьогодні моє свято. Петрівський піст? Сьогодні брикси. Мій чоловік з Поділля, де шаную це свято. Цього дня жінка може робити все, що хоче. Напитися до бестями, чи запросити додому коханця, що я і збираюся зробити. Ти не боїшся провести ніч у замужньої жінки? А де твій чоловік? Забрав дитину і прислугу в червоне і дав мені повну свободу. Можу ж я хоч раз у рік відчути себе вільною від обов'язків зразкової дружини. А ти зразкова дружина? Намагаюся нею бути. Але договорити Кароліна не встигла, бо на Хрещатик від Царської площі, виблискуючи нікельованими фарами і шпицями, увірвався чорний мерседес. Наскочив на однокінний екіпаж, кінь схарапудився, їздовий випав, коляска перевернулась, і кінь потягнув її бруківкою. Мерседес перевернув трьохколісну циклонетку, збив вуличного роззяву, звалив афішну тумбу і подряпав трамвая. На шаленій швидкості автомобіль помчав далі, і обурений натовп кинувся його доганяти. Біля книгарні Леона Ідзиковського мерседес наскочив на воза з гусьми, що повертався з Бесарабського ринку, і буцнувся в електричного стовпа. Хрещатик заповнили гусячий лемент, крик, сюрчання поліцейського і сердиті вигуки натовпу, що витягував з автомобіля очманілого водія. Гуси повипадали з розбитих кліток і, сикаючись, намагалися ущипнути вуличних роззяв. Вони піймали кінний екіпаж і поїхали до Кароліниного будинку на Інститутській. У своєму помешканні жінка запалила карсельські лампи і провела його до великої вітальні, де на стіні він побачив фотографію Кароліни і старшого чоловіка у фраку з козацькими вусами. На столі у скляній вазі стояли червоні троянди, бутлик імеретинського вина, цукати, чорниці, цукерки і торт. Торт від Жоржа. «Це твій чоловік?» – кивнув на фотографію. «Як бачиш?» – запросила його до столу. «Ну, що сидиш?» «А що я маю робити?» «Наливай вино!» Ігор розлив у келихи вино. Вони почаркувались, випили і відчули, як розходиться тілом алкоголь і пробуджує їхні бажання. «Скажи, – надпила вино Кароліна, – ти хотів мене весь цей час? Ти отруїла мені життя!» «Але ж ти живий, – засміялася вона. – Тобі з твоїм чоловіком добре? І з ним я почуваюся захищеною. А як же почуття? Якби ти пережив те, що я, ти почав би поважати інші цінності. Людину, яка про тебе піклується, дім, внутрішній спокій, упевненість, що завтра буде не гірше, ніж сьогодні. А як же любов? Не говори мені цього слова, гойднула келихом вина Кароліна. Воно заяложена людьми, які ніколи глибоко нічого не переживали. Усе, що жінка відчуває до чоловіка, дуже індивідуально. Він почервонів і знову розлив вино. А що почуваєш до мене ти? Давай не будемо про це говорити. Ти сам усе відчуєш. Кароліна сіла йому на руки. А для чого святкують брикси? Запитав, спостерігаючи, як її рука розтібає гудзики його сорочки. «А для того, щоб жінка не запліснявіла з одним чоловіком?» «І що ти збираєшся робити?» «Зараз я покажу». Вона почала знімати з нього одяг, і коли все вбрання впало до її ніг, взяла порізаний торт. «Бери мене на руки». «І що?» «І неси». Підхопив її і поніс разом з корзинкою тістечок. «Ось тут зупинись, але не став мене на підлогу». Зняла з вішалки чоловічого капелюха і одягнула на нього.
«А тепер виглядатимеш поважнішим», – загойдала ніжкою. У спальні змусила зняти з неї одяг і затягла його у велике дерев'яне ліжко. «А для чого ти взяла торт?» «Щоб ти був солодкий».«Зараз побачиш», – позмовницьки сказала вона. «Тільки лежи і не ворушись». Відривала пелюстки троянд і клеїла на його тіло. «Ого, яка квітка!» – вигукнула захоплено. Жадібно м'яла його і спостерігала, як наливається і червоніє тіло. Усі ніч вони пили вино й кохались. Її волосся розсипалось на подушці. Його було так багато, що Ігор не знаходив місця у великому ліжку. Провалювався у неглибокий сон, але її густе чорне волосся лоскотало, лізло в очі, забивало дихання, і тоді знову накидався на неї, і з горла рвався здушений крик. Уранці, коли м'яв жіночі груди і обважнілі від сну ноги, шукаючи пальцями ніжну вологу її напівсонних бажань, а потім довго слухав, як вона кричить і здригається в обіймах, здалося, що так буде завжди. Але припухлими від поцілунків губами жінка відтягла пипку його грудей, посмоктала, наче бонбон'єрку, і сказала: «Свято бриксів закінчилося. Тобі пора». Він одягнувся і подивився у великі каштанові очі Кароліни. «Коли я можу з тобою зустрітися?» «Ми вже домовлялися», – підштовхнула його до дверей. «Коли покатаєш на своїй повітряній машині?» А раніше за спиною важко зачинилися двері. Глухо клацнув замок, і десь за дверима парадного під'їзду вдоволено загуркотіла горлиця. Після тієї ночі Кароліна уникала зустрічі з Ігорем, тому він із головою кинувся у навчання. Але в інституті його не приваблювали теоретичні дисципліни. Сікорському хотілося конструювати. У дворі свого будинку він змайстрував парового мотоцикла і їздив ним, дивуючи студентів і перехожих. Їздив до політехнічного інституту, розташованого недалеко від Сирецького іпподрому. Та паровий мотоцикл був дрібницею порівняно з гелікоптером. Ігор хотів створити повітряну машину, яка б могла зависати в повітрі, підніматися без розбігу і сідати на дах будинку. Ось про що мріяв 18-річний студент, закоханий у заміжню жінку. Він хотів зробити таку машину, щоб прославитись і одружитися з дамою свого серця. У бібліотеці він дізнався, що безпілотний апарат із паровим двигуном, який злетів у повітря на висоту 13 метрів і завис на 20 секунд у Міланському парку, ще 1877 року сконструював Енріко Форланіні. А минулого року гелікоптер Поля Корню піднявся у повітря з людиною. Однак це були машини, непридатні для практичного застосування. Тож Ігор Сікорський намалював схему гелікоптера і намагався розрахувати підйомну силу гвинтів. У найближчій крамниці він купив дерев'яні планки для вікон, сконструював гвинта, закріпив на дерев'яному валу, перекинув через блок мотузка, прив'язав до одного кінця вантаж, а другий кінець намотав на вал гвинта. І цей простий пристрій давав можливість зробити приблизні розрахунки для виміру
потужності двигуна, який би міг підняти його в повітря. Усе впиралось у мотор, для купівлі якого потрібні були гроші. Його так захопила ця робота, що він закинув навчання і весь час проводив у маленькій майстерні у дворі свого будинку. Викладачі інституту намовляли батька вплинути на сина, який пропускає заняття, але той нічого не міг діяти. На сімейній раді, у якій взяв участь брат Сергій, що приїхав до Києва із Петербурга, Ігор заявив, що знову хоче в Париж. «Мені треба підучитись і купити двигун для повітряної машини», – сказав родичам. «Твій гелікоптер, чи як ти там його називаєш? Дитяча дурниця», – скривився старший брат. «Природа розумно розпорядилася, що літати можуть лише птахи до 10 кілограмів. Уже страус летіти не може, хоч і має крила. Ти не зможеш заперечити законів природи». «А брати Райт? А Сантос Дюмон? Я сам бачив його польоти в парку Багатель». «Так це ж цирк, та й годі», – вигукнув Сергій. «Ти хочеш бути цирковим клоуном?» «Кого ви слухаєте?» – обурилася Олена. «Дайте йому гроші, щоб він поїхав у Париж. І спустив там, тягаючись за якоюсь спідницею». «Але ж я там був», – обурився він. «І що, багато прогуляв?» «Ну, тоді не прогуляв, то зараз прогуляєш», – мовила Олена. «Ти ж був десь улітку всю ніч, що ми всі тут місця не знаходили?» Він замовк і ще дужче почервонів. «Ну що ж», – обізвався батько. І вирушив у Париж. Він уже мав досвід виживання в цьому місті. Аби заощадити, знову зняв дешеве помешкання в латинському кварталі на вулиці Шакіпеш. Спочатку думав, що ця поїздка буде короткою. Він купить мотор і повернеться до Києва. Але після польоту Сантоса Дюмона все змінилося. Молодий механік Габріель Вуазен з братом Шарлем відкрили майстерню, яка приймала замовлення на виготовлення аеропланів. Почалося масове захоплення польотами. Анрі Фарман купив аероплан у братів Вуазен і встановив на ньому світовий рекорд, пролетівши 771 метр. Згодом у Габріеля і Шарля Вуазенів купив аероплан багатий скульптор Леон де Лагранж і побив рекорд Фармана. А далі почалося щось неймовірне. Щомісяця з'являлися нові машини і нові конструктори. Сікорський весь час проводив на аеродромах із Сіле-Муліно і Жувісі, де спостерігав за польотами аеропланів. Ось пілот підходить до аероплана, сідає, механік запускає мотор, помічники відпускають хвоста. Апарат розбігається, котиться полем, на півметра відривається від землі, падає на землю і знову котиться. Більшість апаратів не могли навіть зрушити з місця або перекидалися під час розбігу. Спостерігаючи за машинами різних конструкцій, Ігор зауважив, що найбільш надійними аеропланами були моделі конструкції Фердинанда Фербера, і через тиждень по прибуттю до Парижа познайомився з інженером. «Мсьє хоче літати?» – примружив око Фербер, оцінюючи зацікавленого хлопця. «Ні. Я хочу вигадувати нові машини», – відповів Ігор. «О-ля-ля!» – прицмокнув язиком той. «Ну, вигадати повітряний апарат дуже просто, тут немає нічого складного. Беруться крила, пропелер, мотор, колеса, хвіст», – показав руками Фербер. «От і все.
Тільки важко це зібрати, а ще важче – полетіти. Але ж є якісь секрети. Головний секрет полягає в тому, як змусити двигуна підняти в небо людину і 100 оберемків дров. А чи можна у вас купити про це книжки? А чому ж не можна? – стинув плечима. Ось, тут усе написано. Простягнув власні книжки. Скільки з мене? 15 франків. Дякую, заплатив гроші. Попрощався і пішов геть. Послухайте, гукнув навздогін Фербер. А чому б вам не записатись у мою школу? У вашу школу? Повернувся Ігор. А скільки це коштує? 25 франків за місяць. Ігор мовчки дістав гаманця, розрахувався і радісно потиснув йому руку. А коли заняття? Щодня. У зручний для вас час. Після тієї зустрічі він приходив на литовище Жувісі, де в ангарах збиралися молоді люди і слухали Фербера, що розповідав, як влаштований і працює аероплан, як злітає, як приземляється. Ні лекцій, ні екзаменів у школі не було. Учні слухали свого вчителя і спостерігали, як морочаться з двигунами механіки. Ігор зрозумів, що від двигуна залежить дуже багато. «А які двигуни найкращі?» – запитав Фербера. «Ну, немає поганих і хороших двигунів», – відповів той. «Є погані і хороші механіки. А з якими найпростіше працювати?» «З двигунами Анзані. 25 кінських сил. Простий і надійний, як револьвер системи Наган». Після цього Сікорський оформив замовлення на трициліндровий двигун повітряного охолодження у майстерні Анзані. Коли підписував документи, до майстерні зайшов Луї Блеріо, який готувався до польоту через Ла-Манш. Він був на років 20 старший за Ігоря. Єдине, що запам'ятав про нього Сікорський, це великі настовбурчені вуса і низько посаджені брови. Для свого аероплана Блеріо теж зупинився на моторі Анзані, тому Ігор переконався у правильності свого вибору. У майстерні він замовив ще деякі частини до гелікоптера. Єдине, що його тривожило, то це сказані на прощання слова Фердинанда Фербера. «На вашому місці, мсьє, я б не гаяв часу на конструювання гелікоптера, а зосередився на аероплані. Життя швидко минає», і міцно потиснув йому руку. Через 3 місяці Сікорський повернувся до Києва. З собою він привіз 3 книжки Фердинанда Фербера про літаки і нічого про гелікоптери. На другий день після приїзду він зустрів Кароліну. Вона стояла на Хрещатику біля готелю «Корсо» серед вуличних роззяв, що збилися біля шар. Скрипучим голосом мовив одноокий шарманник, і папуга витягнув червону записку. Кароліна взяла згорнутий папірець, та в цей час до неї проштовхався Ігор. «Не сподівалася тебе зустріти. Давно не бачила. А я вчора приїхав з Парижа». «Ну і як там Париж?» «Чудово. Просто чудово», – взяв під лікоть її. Кароліна розгорнула записку і прочитала. «Сьогодні ви не повинні зустрічатися з чоловіком, якого довго не бачили. Бійтесь втратити те, що маєте». Ігор посміхнувся. Навколо вирували юрмисько гімназистів, курсисток, міщан і просто вуличних роззяв. «Давай звідси кудись підемо. А ти бачиш, що тут написано?» «Сподіваюсь, ти в це не віриш?» «Я забобонна», – відповіла Кароліна.
«А що ти збираєшся робити?» «Те, що тут написано. Тікати від тебе». Вона замахала рукою, і біля неї зупинився Фаєтон. «Зачекай, я хотів з тобою поговорити». Їздовий в'йокнув на коні, Фаєтон загримів на бруківці і зник під звуки шарманки. Увесь день Ігор не знаходив собі місця, а вночі довго не міг заснути. Прокинувся пізно з важкою головою, вдома вже нікого не було. Поснідав дерунами зі сметаною і почав спостерігати за котом у помешканні учителя грецької мови Мусія Пальохи. Попелястий кіт сидів за вікном і дивився, що робиться у дворі будинку. Горобець побачив кота і з гілки акації пурхнув на підвіконня. Він знав, що кіт не зможе його впіймати, тож почав стрибати перед котом, який заліг на підвіконні, стиснувся у велику волохату грудку, притис вуха до голови і витріщився на Горобця, що роздув пір'я і голосно кричав. Горобець дражнився з котом, зазирав у вікно, а потім завис над його головою і тріпотів у повітрі на одному місці. Від нетерплячки кіт махав хвостом, а потім звідчою стрибнув на підлогу і втік від ганьби. Коли Горобець побачив, що кота нема, залетів на акацію і звідти голосно й переможно цвірінчав. «Гелікоптер має поводитись у повітрі, як оцей Горобець», – подумав Сікорський. «Зависати на одному місці, а коли треба, швидко літати і приземлятися там, де не сяде жоден аероплан. Такою має бути моя повітряна машина». Випадок із Горобцем і котом так захопив його думки, що він вирішив негайно розпочати роботу. У саду їхнього будинку була літня кухня, яку він перетворив на майстерню. Там вирішив змайструвати гелікоптера. Уранці швидко снідав і йшов працювати. Через 2 місяці машина була готова. Вона нагадувала велику дерев'яну клітку, на підлозі якої Ігор приладнав привезений із Франції мотор Анзані. Поруч було місце для пілота. Двигун рухав ремінну передачу з конічними шестернями, які крутили 2 гвинти, розташовані на одній вісі. Вели він установив на підшипниках вертикально 1 в 1. Гвинти зі сталевих трубок, обтягнутих полотном і розіпнуті дротом, крутилися в різні боки зі швидкістю 160 обертів на хвилину. Настав день випробувань. Ігор запустив двигуна і почав додавати обертів, але гвинти не крутилися. Пас ковзав по шківах. Через деякий час він змусив шківи закрутитися, але виникла вібрація. Довелося знімати гвинти, щоб збалансувати. Гвинти почали обертатися спокійніше, але при збільшенні обертів апарат трусило. Забив дерев'яного кілка у внутрішній вал. Нарешті двигун можна було увімкнути на повну потужність. Плавно дав повний газ, гвинти закрутилися, але клітка почала перекидатися. Сікорський вискочив на ту частину ферми, яка здіймалася вгору. Гелікоптер поволі опустився. Розподілив навантаження на дні клітки. Апарат крутився на місці, але більше не піднімався. Збалансувавши роботу гвинтів, зрозумів, що відірватися від землі він не зможе. Якби був сильніший двигун, подумав тоді, цю штуку можна було б підняти. Але де посадити пілота і як керувати машиною? У майстерні сконструював ваги, якими заміряв підйомну силу гелікоптера. Підйомна сила на 40 кілограмів менша за вагу апарата, зауважив він. Тому не можна піднятись у повітря. Треба